1 мільярд 1 мільйон людей в світі щодня заходять на Фейсбук. Про такі вражаючі результати свідчать квартальні дані соціальної мережі, яка не лише наростила базу користувачів, але й отримала більше грошей завдяки рекламі у мобільній версії. Саме цей сегмент тривалий час був слабкою ланкою для компанії. Реклами у мобільній версії майже не було, а отже, прибутків теж. Соціальна мережа довго працювала над тим, аби вирішити цю проблему. І от нарешті за останній квартал на цей сегмент припало 2/3 з понад 4 мільярдів доларів рекламних прибутків. Родині Facebook є чим похвалитися. Марк Цукерберг заявив, що фотомережа Instagram має 400 мільйонів активних користувачів на місяць. Показники месенджера WhatsApp – 900 мільйонів людей.